Йшла така от богиня українського інтернету собі по вулиці. Дивіться, флешка лежить зі свідченнями, з деталями там головного управління розвідки, так? Ну, я не йшла. Я на усмішці говорю, хоча справа насправді дуже серйозна. То? Цю історію я вже розповідала не раз, можу ще раз повторити, якщо не треба глядачам цікаво. Сюжетно повторяти. Ми не вперше отримаємо в такий спосіб флешки. І я думаю, що ті, хто їх підкидає, знає, чому він це робить мені. І знає, що вивчивши ці дані, якщо вони для мене будуть становити цікавість, я неодмінно їх оприлюдню. Першу флешку, це було рік тому, мені підкинули в ресторані, перед цим зателефонувавши анонімно. Ця флешка була підкинута біля робочого місця, вона лежала в бляшанці з-під Кока-Коли, в такій зігнутій, буквально в гармошку, на лобовому склі машини. Слухай, таке буває. Кожному в різний спосіб з українських журналістів-розслідувачів і схеми, і там «Українська правда», і Денису Бігусу передають ці документи. Комусь анонімно, комусь ні. Я підозрюю, хто це робив, тому мені зрозуміло і ясно, чому в такий спосіб. І з огляду на те, що більшість телефонів журналістів, які становлять небезпеку, як сказав Михайло Подоляк, для влади, прислуховуються, то, відповідно, обирати спосіб, знаєш, спілкування по телефону, а потім зустрічі десь. Ну, то нема сенсу. Абсолютно. Тому це нормальний спосіб. Це ще інша медаль. Задавалося питання, що в такий спосіб, в принципі, журналісти дуже часто можуть бути висмикнутими з загального контексту, вони ситуативно задіюються як інструмент і чиєї ширшої войнушки, і це достатньо, це не те, що принизливо, це не принижує і не занижує. Це просто треба просто нормально вдуплити собі, і треба зрозуміти, що ти можеш виконувати певну там роль, не розуміючи її, але при тому розуміти свої там компетенції, там свій простір для реалізації там і оприлюднення і так далі. Такі питання десь якби задавалися? Так, безумовно. Чия це гра? І чи не можемо ми, журналісти, бути частиною цієї гри? Слухай, я задаю собі це питання, ставлю його постійно, коли до мене потрапляють якісь документи, хтось мені зливає якусь інформацію, як було з розформуванням 5-го відділку розвідки зовнішньої, яка займалася росіянами. Цей відділок був розформований у вересні, підкріплений до наказу, який стосувався академії розвідки. Так, підкріплений трохи при розформуванні. 180 людей, які займалися зовнішньою розвідкою на території країни-агресора і окупованих територій. І просто їх абсолютно здули. Чому? От оце. Чому? Ось, тому так, коли з'являються якісь такі вкиди, суспільна значимість перемагає тоді. Саме так. Я аналізую і суспільна значимість. А якщо сильна картина? Якщо ширша картина, вона ж малюється, так? Твоїми очима ширша картина виглядає як? Конкретно Вагнергейт ти маєш на увазі? Давай, це по тому кейсу, який, скажімо так, найближче зараз до тебе. До то нас. Це просто була команда розвідки, яка кілька років готувала одну з наймасштабніших операцій в історії Європи. Це говорять самі європейці, німці і французи про це говорили. Ну і американці це мало афішуються. Але не забуваємо, що американці теж брали участь в цій спецоперації і частково фінансували її етапи. Але повертаючись до того, як це виглядає все в цілому, готувалася операція, голова розвідки і ще 5 людей, наближених до цієї спецоперації. Може, їх було менше, може більше, але це люди, які кожен виконував свій напрямок, виконував його професійно, виконував філігранно, унікально. Хто ще не слухав, друзі, послухайте процес вербування з нашого боку, нашими розвідниками, вагнерівців по телефону. Ми оприлюднювали це плівки рік, менше року тому. Ось, і коли відбувається цей весь процес, і ти розумієш, що ти на фініші здійснення, я зараз себе ставлю на місце розвідників, найбільшої, наймасштабнішої операції в твоєму житті, а це люди, це фактично військові, це люди з амбіцією, з честю якоюсь. З честю, з гідністю, з амбіцією, з професійністю. Це для них?
Це для них, я не знаю, як для Іву Бобула отримати народного артиста або там ще щось. Отримав це, да. Да. Ну, колись, отримали. А, і ось... тут якесь мурлове башнословие в останній тут... момент, типу, ну, до побачення. Так. І... А, у мене, а, до сих пір виникає питання, чому до побачення? І для кого це до побачення було можливим? А друге, що потім розлютило і мене, і моїх навіть противників ідеологічних, які прийшли, я була ще там кілька людей на шоу Шустера, і почали говорити просто моїми тезами щодо ситуативної історії, яка сталася. А потім виходить президент після всього цього, спочатку заявляючи, що це взагалі не наша операція. Ну, не наша. Люди 2 роки готували, кожного тижня йому звітували. Не наша. Після чого він називає цих людей ну, не дуже приємними і адекватними, як для президента, так і для людини, словами у воюючій країні, при тій складності їх могли вбити на будь-якому шляху, на будь-якому. Як всередині операції, так і зовні, як вбивали вже кількох розвідників на території нашої країни. Але вони йшли до кінця. Потім він поливає їх брудом, а потім третім пунктом починає їм мстити. Остапе. Він їм мстить, як тільки може. З паспортами проскроленими, неможливістю їхню викахати за кордон. Він звільняє їх зі служби, якій вони присвятили все життя. І він публічно, публічно на всю країну, на мільйон аудиторію робить їх невдахами, непрофесійними, які не до кінця придумали спецоперацію. І хто це робить? От уяви, в їхніх очах, хто далеко це не професійна робить? Людина, а Тут ставимо 10 крапок, бо це епітетів брак, не сказати хто. Ось тобі збоку вся історія, яка, я думаю, спричинила бажання вкинути мені флешку. Я не знаю, хто це, але я собі так обмірковую. Догадуватись можемо. Надати інформацію там Юрію Бутусову або прийти на шоу цього Шустера і там теж про це розказати. Ось тобі коротко все, що відбулося. Оця вся історія, вона... Ну, в країнах, де є якась громадянська логіка, гонор, якась така самоповага, власне, суспільства, це не про верхи. Такі історії стають початком вже справжніх переворотів. Не тих фейкових, що той там, знаєте, з Будуна там назвав 1 грудня. Я ж будильник свій поставив на 1-е число, розумієш? Думаю, ну, щоб не пропустити, Яніну, розумієш? Це важливо. Ми живемо в історичні часи. Ну як? Я думаю, Боже, щоб не проспати, думаю, ну, я такий глибоко розчарований, я аж апетит пропав. Боже, бідний, ну нічого. Так от, в нормальних країнах такі речі мають, ну, просто карколомні, засадничі, переворотні, не в державному сенсі, просто переворотні політичні наслідки. Тому що статус президента – це є відповідальний статус. Ти не можеш собі просто там болкнути, там ляпнути з поганого настрою. Тобто за таким пильнує суспільство. Воно таки не пробачає. Дивлячись на нашу історію, коли це вже забовтується, замедійовується, там, виглядає, що ми країна слабеньких людей, людей саме, які свого президента підтримували в нищенні, не витискають відповідальності. І його не ставлять перед Рубіконом відповідальністю. І це, насправді, дуже погана історія. Тому що він показав, що... Можна все. Можна сьогодні сказати, є операції, завтра немає операції. Сьогодні дати орден комусь там, завтра відібрати. Ну, тобто це є безпреділ, який робить його вже не президентом, не політичною фігурою, а просто пацаном з двора, який просто рулить, і от він почувається безкарним. А це вже інше. Це вже не демократія, це вже не Європа, це вже, ну, Раша. Синьо-жовта така. Вчора мене спитав... Є такі відчуття? Ні. Ні? Саме таких нема. А які? Мене вчора спитав Андрій Ларіонов, такий, друзі, колишній радник Путіна, який зараз працює в Америці в безпековому американському агентстві, і він спитав мене, слухай, а що має статися, щоб ви знову вийшли на Майдан? А чому ця історія з Вагнергейт не послужила каталізатором? Вас люди не розуміють взагалі, що відбулося? Бо така, напевно, складна для них історія. Дуже складна. Я не можу, так? Бабуся це все скласти. Звичайно. Тим більше, що президент вийшов і сказав, та подзвонив Лукашенко, сказав, Саша, задержи.
А він обманув. Обманув. Що, вважаєш, що сусіди обманюють в магазині? От і мене обманув, тільки в масштабах в інших. І люди думають, обманув. Він же хотів як краще. От, і, мене... і це проходить. Ось це проходить. Така повний, просто дикий популізм. Має статися щось таке, що спричинить відчуття зради національних інтересів ціннісно, не інституційно те, що відбулося, а ціннісно. Майдан – це була зрада не тільки побиття студентів, але в цілому зрада нашого бажання, нас, наших дітей, наших онуків, жити в Європі. Ну, я маю на увазі історію там асоціації. Та? Ось. А тут на даний момент немає якогось такого тригера, який би зачепив ці струни. І ти спитаєш мене, яким він має бути? Бо соціальне не спрацьовує, таке потошно політичне не спрацьовує, так. Якесь там гуманітарне не спрацьовує, має спрацювати ціннісне. Але виступ Зеленського в Верховній Раді і артикуляція його ртом фрази про те, що треба перемовини, прямі. На перемовини прямі іти з Путіним, і після них історія, і все, що буде навколо цього, навіть сам факт поїздки кудись, аби поговорити з ворогом, мені здається, що може мати якусь історію, якщо це все буде в проросійському ключі і за їхніх умов. А на мою думку, сідати навіть за стіл перемовин з Путіним – це апріорі сідати, погоджуватись на його умови. Оце може, так. Можливо, спричинити якісь проти. А якщо так дуже грубо, знову ж таки, це оціночно, це ж ми не можемо, такі речі в принципі не прогнозуються, воно якось так спрацьовує. Але якщо грубо, якщо люди просто відчують, бо вже критична маса українства є, вона, можливо, є недостатньою для якихось таких загальнонаціональних здвигів, але вона є для того, щоб каркас стояв. От якщо ми відчуємо, що тут безповоротно робиться Росія, оцей момент, мені здається, і буде тим моментом, коли, незважаючи на те, скільки там відсотків тої критичної маси є, вона це апріорі не дасть. Бо оце відчуття бути Росією, оце є неприйнятно абсолютно. 100% є таке відчуття, що це якраз ця тема, ця де тема. Відбудеться. Саме так, саме тому я і згадала про його бажання. Mm-hmm. Якщо він нас фрагментарно, ситуативно, навіть в певних речах законодавства або ставлення до окупованих територій, ви даруєте, я вам відверто скажу, я коли читаю те все лайно, яке мені пишуть зі сходу, з півдня, вата, дивлячись вечір, або мені вчора написав наш глядач, що він почув, як вчителі обговорюють цю, ви запікаєте зараз, да? Та ми запікаємо. Цю суку Соколову, яка нас ненавидить, а ми просто хотим нормально жити. Оце він почув вчора у вчителів в сєперській школі. От такі розмови. І якщо би моя воля, я би зробила би, коли буде деокупація, реінтеграція, я би зробила би неможливим оцим всім людям, не знаю, як їх перевірити всіх. От Резніков колись мені казав, ми всіх перевіримо. От як ти всіх перевіриш, хто є хто? От я би не дала їм можливості голосувати найближчі 10 років. Це раз. А по-друге, це з приводу цінності людей, які, на мою думку, фрагментарно там вони є. Так. Є зрадниками. А друге, скільки наших хлопців загинуло за ці території, дівчат. От оці всі фактори, і це наша земля, оці всі фактори унеможливлюють на даний момент, 2021 році, іти на поступки, і якимось чином про щось домовлятися. От про що з ним домовлятися, Остап? Та якби не зрозуміло, що він хоче. Їй Богу. Він хоче, щоб ми стали частиною розширення території. Та, і ми маємо прийти Росії. І сказати, може ми так наполовину будемо. Так. Давай трошки. Так. От що б ти хотів? Так. Ні, такого не буде.